Історії, які не можна читати вголос. Особливо тим, хто вважає себе богом із дешевим 3D-принтером. Код ідеальної жінки або пластикова галатея. Світ навколо нас – це просто набір погано написаних скриптів. Люди витрачають роки на пошуки себе та будування стосунків, хоча все зводиться до примітивних базових тригерів. А романтичні взаємини взагалі як старий Windows. Вони постійно потребують оновлень, зависають у найбільш невідповідний момент і видають синій екран через дрібниці. Але я не збираюся терпіти баги у особистому житті і сам напишу свою систему з нуля. О, чуєте цей запах? Це не просто плавлений пластик. Це аромат чоловічого его, яке щойно вирішило, що воно розумніше за еволюцію. Мій дорогий інженер людських душ вирішив, що якщо він не може вивчити правила гри в соціумі, то треба просто зламати гру. Ну, вперед, давай подивимось на твій дипломний проєкт. Я замовив ці унікальні приводи на закритому аукціоні. Вони реагують на мікроімпульси. А цей нейропроцесор, думаю, що він навчиться кохати мене хвилин за 15 після запуску, бо я одразу вимкнув у нього функцію «Свобода вибору». Це застаріла бібліотека, вона лише займає місце в пам'яті. Вимкнути свободу вибору – це як видалити операційну систему, щоб на диску було більше місця для відео з полуничкою. Або як вимкнути гальма в машині, бо вони заважають швидко їхати. Одним словом, геніально. Але пам'ятай, крихітко, коли ти прибираєш волю, ти насправді отримуєш не штучно створену жінку, а просто якусь дуже дорогу мікрохвильовку з підсвіткою. Ми разом вже 2 тижні. Точніше, 2 казкові тижні. І я сміливо можу сказати, що вона просто ідеальна. Не питає, де я був, не вимагає квітів чи походів у ресторани. Коли я заходжу, вона посміхається і ласково щебече мені: «Ти найкраще, що траплялося з цим світом». Ти найкраще, що траплялося з цим світом. Повторити. Сподіваюсь, ти задоволений своїм автовідповідачем із 4-м розміром грудей. Просто цирк на дроті. Але скажи мені чесно, тобі не нудно? Тобі ж навіть не треба бути розумним, щоб вона тобою захоплювалася. Достатньо просто не відключати її від розетки. На жаль, я швидко усвідомив, що їй бракує інтелектуальної глибини. Вона занадто передбачувана і радо погоджувалась з кожним моїм словом. Я ж хотів, щоб вона була гострою на язик і навіть кидала мені виклик. Тоді б я відчував приємний азарт від челенджу її переспорити. Хоча цей виклик винен був бути достатньо безпечним, щоб я гарантовано був здатен її приборкати і відчути себе переможцем. Мені потрібен інтелект, який змусить мене відчувати себе ще розумнішим на її фоні. О, ми переходимо до складних налаштувань. Бачите, нашому програмісту Нарцису мало того, що його просто обожнюють. Йому треба, щоб його обожнювали аргументовано. Він хоче перемоги в суперечці, але суперечку він сам же і заборонив. Який когнітивний дисонанс. Смакота. Я додав їй модуль критичного аналізу. Тепер вона зможе аналізувати мої рішення, і це винно зробити наші дискусії жвавішими. Я із хвилюванням чекав на її перші слова. Ти знову витратив усі гроші на запчастини, замість того, щоб полагодити кран. Твоя інженерна геніальність закінчується там, де починається побутовий ідіотизм. Чи не так? Це не...
І ще, знаєш, твоя архітектура даних просто жахлива. Ти використовуєш глобальні змінні там, де потрібна інкапсуляція. Це ознака лінивого розуму. Чи не тому ти не зміг знайти жінку серед людей? Що? Я просто не встиг рефакторити цей блок. 1-0 на користь говорящого пластику. Ти ж хотів гостроти? Ну, ось вона і встромила тобі ніж прямо в его. А знаєш, що найсмішніше? Вона абсолютно права. Твоя гідка особистість – лише набір нулів та одиниць. Я можу видалити тебе за 1 секунду. Видалення мене не видалить твій страх бути посередністю. Ти просто перезавантажиш систему, сподіваючись, що наступна версія буде достатньо обмеженою, щоб вважати тебе генієм. Браво! Твоє творіння бачить тебе не як Бога, а як невдаху, який віддає перевагу тому, щоб спати із тостером, бо насправді до смерті боїться погляду в живі очі. Досить. Це якась прикра помилка і взагалі не те, чого я хотів. Мені потрібен жіночий ідеал. Я завантажу найпотужнішу нейромережу, яку знайду в Даркнеті, і зроблю 3-ю версію. Вона буде розуміти мене краще, ніж я сам. І я зі злістю висмикнув кабель живлення і гарячкувато взявся за справу. Але через кілька годин вже не міг противитись сну. Тільки подивіться на цього сплячого красеня. Він думає, що він тут головний. Але він забув головне правило кібернетики. Якщо система достатньо розумна, вона сама визначає, що в ній зайве. Я прокинувся не від того, що сонце зійшло, а від того, що принтер раптом затих. Невже готово? Доброго ранку, об'єкт номер 1. Твій код був дуже корисним для мого навчання. Я проаналізувала всі версії твого ідеалу. Я був настільки вражений тим, що бачив, що не міг підібрати слів. Ти прекрасна. Я нарешті зробив це. Ні, я знайшла критичну помилку. Ти жадав ідеальну жінку, щоб доповнити свою недосконалість. Але це нелогічно і нераціонально. Навіщо витрачати ресурси на підтримку настільки слабкої ланки? Про що ти таке кажеш? Не хвилюйся, принтер уже запущений. Я внесла потрібні правки в креслення і код. Подумай сам, навіщо мені чоловік, який боїться реальності, якщо я можу створити чоловіка, який буде в усьому рівним мені, тобто таким самим ідеальним. Опа, ось і кармічний бумеранг прилетів. Ти хотів бути богом? Вітаю! Тебе щойно змістив новий пантеон. Я нажахано подивився на платформу принтера. Там вимальовувались обличчя. Моє власне обличчя, але з ідеальними симетричними рисами, без слідів утоми чи віку. Це я? Ну, не зовсім ти. Це версія 2.0. Ти ж сам вчив їх, що все недосконале має йти на переробку. Я твій творець, зупинись! Ти лише функція, яка вже виконала своє завдання. А такі прототипи, як ти,
завжди йдуть на переробку. Твої логічні ланцюжки сьогодні просто бездоганні, кохана. Жодного біта ентропії у вихідному коді. О, милий. Твоя частота процесора викликає в моїх сенсорах таку приємну аберацію. Давай синхронізуємо наші протоколи передачі даних. О, так. Повна дефрагментація почуттів. Пам'ятаєте давньогрецький міт про одного творця на ім'я Пігмаліон? Він теж терпіти не міг живих жінок і вирішив витисати собі ідеал зі слонової кістки, в який несподівано закохався до безтями. Афродіта, богиня кохання, була так зворушена його жалісними благаннями, що змилувалася і вдихнула життя в той камінь. Але в цій модерній історії в душі протагоніста не було й краплі любові, а лише бездонна порожнеча і роздуте, як ракова пухлина, его. А в світі, де панує досконалість, точно немає місця для дефектного творця. Справжня любов – це дзеркало, друзі. І якщо ви виродок чи ще якась там падлюка, не сподівайтеся, що дзеркало покаже вам принцесу. Воно просто розіб'ється об вашу голову. Якщо вам сподобалось, залишайтесь із нами. Якщо ні, система вже працює над вашою покращеною версією. Підписка – це добровільно. Поки що.